ще одним каменем спотикання на саміті Великої Сімки може стати питання повернення до її складу Росії. Цю ідею підтримують президенти Франції та США. Усі подробиці у Вашингтоні дізнавався Дмитро Анопченко. Про своє бачення питання Дональд Трамп напередодні сказав доволі чітко. Він підтримує повернення Росії, якщо хтось з європейських партнерів запропонує. Думаю, доцільніше, якби Росія була там. Це має бути G8, тому що багато питань, які ми обговорюємо, пов'язані з Російською Федерацією. Безумовно, вважаю, що це знову могла би бути Велика Вісімка. І якби хтось виступив із такою пропозицією, я би до цього поставився схвально. Про кого йдеться, теж зрозуміло. За даними CNN, цей хтось – Еммануель Макрон. Це Макрон порекомендував запросити Росію приєднатися наступного року, а Трамп погодився, поінформувало моє джерело. Повідомила в Твіттері спецкор CNN з питань національної безпеки Кайлі Етвуд. Вона ж називає терміни, нібито все має статися наприкінці літа або на початку осені 2020-го, коли Сполучені Штати прийматимуть саміт Великої Сімки. Де саме все відбуватиметься, поки не визначили, але за неофіційною інформацією з Білого Дому, Трамп хотів би розмістити колег-президентів у гольф-клубі National Doral в Майамі, який йому ж і належить, і запросити Путіна вперше із 2014 року, коли Росію попросили із Великої Вісімки після анексії Криму. І за даними американських ЗМІ, все це відбуватиметься з ініціативи Франції. За даними Reuters, на першій же сесії цього саміту G7 саме Макрон налаштований обговорити повернення туди Росії і пов'язуватиме це питання із ситуацією в Україні. Джерело у французькому МЗС, пояснили агентству. Для цього, мовляв, необхідні, цитую, обставини, що сприяють прогресу. Але про що саме йдеться, які умови, не розголошують. Але чи можна говорити, що це вже вирішене питання? Точно ні. Рік тому перед канадським самітом Сімки Трамп теж заявляв, мовляв, Росію треба повернути за стіл переговорів. Але тоді його однозначно підтримала тільки Італія. Категорично проти були і Лондон, і Берлін. Ангела Меркель навіть публічно заявила, Росію не можна повертати, поки не буде прогресу у виконанні мінських домовленостей. І поки його немає, і говорити нема про що. Але не зрозуміло, як поведуться європейські політики цього разу, коли повернення Росії лобіює тепер уже Париж. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».